перші заміри, і в нас виходить 78 сантиметрів. Це заднє колесо. Ось цей просвіт ми міряти, мабуть, не будемо. Немає сенсу, бо нам важливо, наскільки підніметься весь кузов. Тепер трошки пояснення для тих чудових хлопців, які завжди мене питають, навіщо, для чого. Пояснюю, є в мене декілька парковочних місць, де мені необхідно задом під'їжджати на бордюр аж, ну, колесом впираюсь заднім. І коли я завантажую багажник, машина присідає, і потім, щоб рушити, мені потрібно за цим от хрустом пластика виїжджати. Мені цього кліренса не вистачає. Так, є сенс поміняти авто, але я люблю цей равчик, і тому я хочу просто його ліфтанути. Ось ці 3 сантиметри, вони мене просто врятують. Поїхали. Перед початком робіт перевіряємо наявність проставок та інструменту. Не забуваємо про техніку безпеки. Підставте опори під передні колеса з обох сторін. Беремо штатний домкрат та піднімаємо автомобіль. Рекомендую попередньо зірвати гайки коліс, бо якщо вони прикипіли, то на висячих колесах це буде зробити важче. Знімаємо колеса та трошки чистимо бруд. На всяк випадок відкручуємо кріплення гальмівного шлангу. Для цього потрібен ключ на 14. Так, для того, щоб продавити підвіску нижче, нам необхідно зняти амортизатор. Можна відкрутити один болт знизу, але там не дуже зручно, там ще ричаги. Тому відкручуємо зверху торцевою головкою на 15. Поставте опори замість домкрату, він нам знадобиться в іншому місці. За допомогою звільненого домкрату навантажуємо пружину та фіксуємо її спеціальними стяжками для пружин. Все, знімаємо пружину. Зняв пружинку, для цього нам довелося відкрутити ричаг, ось ця пружинка, верхня частина, нижня частина, ось такий замочок, його треба поставити так, як він і був. Ось гума знизу, вона вже така побита, мабуть, її треба замінити. Так, партномер 48256 47010, ось її ми і замовимо новеньку. Ну а поки що ставимо стареньку, немає в нас вибору. Так, тепер проставка ставиться зверху. Ну ось так. Так, і є ще одна проблемка. Самотужки тут буде досить складно це зробити. Якщо у вас є можливість, покличте кума на допомогу. Бо без кума тут нічого робити. Що, вже вечір, ми майже закінчили, ось так ця штучка виглядає. Ой, яка гарна, а ще ви червоні супорта.
А може фарбою підмалюємо? Ну, супорта, до речі, дивись тут. Я щітку вже почистив. Було б гарно підмалювати. Вони облізли з цієї сторони. Ще б пружини червоні були. Угу. Вообще класно. Так, зараз поставимо на місце аморт. Ту сторону ми вже зробили. Щоб аморт став на місце, під ріщак ставимо домкрат, піднімаємо. Амортик піднімається. І кріпимо їх на рідні болти. Ну, найважче було вибити ось цю шпільку, тобто правильно підібрати кут, за яким було б найменше навантаження на шпільку. Вбивається шпілька, потім рычаг падає і за допомогою десь там у нас валяється ломік. Ломіком опускали ось цю фігню, зжимали пружину, і вона так вилазить дуже легко. Якщо міняти просто пружину на нову, то вилазить у нас взагалі без проблем. Але якщо ставити проставку, то там, ну, її доводиться мало не ногою впихувати. Дуже так складно влазити. Але самостійно можливо? Самостійно можливо, але краще б, мабуть, їхати у сервіс, де є підйомник, да, відкрутити рычаг по-людськи і спокійно все це зробити. Але якщо є там 3-4 години вільного часу, то можна і самому зробити. А ось якби в тебе досвід вже той, який в тебе зараз є, то легше пішло б все? Я думаю, так, десь за годину-півтори зробив би. Тобто на сервісі це, ну теж, мабуть, годину, це з тим, щоб загнати машину, вигнати. Тобто якщо хтось вже ставив колись собі проставки, то в нього це вийде швидше? Так. Тут багато часу пішло на те, щоб дізнатися, як правильно все це. В якій послідовності і як робити. Але ж на то ти пишеш ці інструкції, щоб людям було зрозуміло, як це зробити швидко і зручно. Все одно пишу, що дурак. Задня частина готова, передню поки що не робили. Машина має зовсім інший вигляд, мені так подобається більше, але я все одно буду робити перед і потім порівняємо. Машина піднялась, тепер у нас є 80 см, на всяк випадок. Заміряємо. Я вже більше тижня катаюсь так. Мені подобається, тому що ті місця, де я завантажував і в мене задок присідав на бордюр, і я коли від'їжджав, в мене там шкрябало, царапало, хрустіло і лякало дуже. Тепер такого нема. Тепер мені кліренсу вистачає. Ще один момент. Після будь-яких робот із підвіскою вам необхідно поїхати на стенд і зробити схід-розвал. Це дуже важливо. Тепер плани на майбутнє. На майбутнє ми поставимо проставки на передню вісь і порівняємо вигляд автомобіля. Тому підписуйтесь, ставте лайкосики, поширюйте цей відос і до зустрічі у новому відео.